Пожежа на базі відпочинку «Лаванда» у Грибівці. Вчора ввечері там згорів двоповерховий дерев'яний будинок. Ще у двох сусідніх вогонь пошкодив дах та три кімнати. За даними ДСНС, площа загоряння сягнула 300 квадратних метрів. Ліквідувати пожежу вдалося за 4 години. На щастя, обійшлося без жертв. Гасіння пожежі ускладнювалося значними поривами вітру. Полум'я швидко розповсюджувалося, тому довелося направляти додаткові підрозділи. В гасінні приймало участь 40 рятувальників та було задіяно 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки.